встигли зробити. Вони зняли старий асфальт, поставили спортивні споруди і ось поклали щебінь. А далі сказали, що до холодів, до снігу встигнуть покласти асфальт, але почався сніг, звичайно, вони не встигли. Ось, а в січні, в лютому сказали нам, що немає коштів. Олександр Завражен, батько учениці цієї школи, говорить, майданчик вже мали б доробити. Через кілька днів канікули. За декілька днів канікули, після канікул тепло. Діти виходять і, по-перше, займатися немає де. Потім скоро вже випускні, тобто де дітям проводити уроки фізкультури і різноманітні, як кажуть, заходи, що проводяться у школі. Денис Барашковський, член батьківського комітету, розповідає, роботи були розпочаті із запізненням, хоча підряднику сплатили аванс. В жовтні, в кінці місяця, я вийшов на майданчик, записав таке коротеньке відео, приклав документи переможців Прозора і звернувся до громади, щоб вони якось долучилися до цієї ситуації, чому підрядник не виконує свою роботу. Наступного дня, о чудо, і дякуючи СМІ, заїхали фури, заїхав підрядник, заїхала техніка і почали знімати асфальт. Ми незадоволені, тому що насправді цілий рік діти школи номер 15, а їх біля 700, не можуть займатися на цьому майданчику. Я вважаю, що це як мінімум жовта картка підряднику та красна картка тим, хто повинен контролювати виконання робіт. Вартість цього будівельного об'єкту – 1 мільйон 540 тисяч гривень. Заступник начальника управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Григорій Патока каже, реконструкцію завершать після перерозподілу грошей, що мають здійснити під час сесії. На 2018 рік виділено грошових коштів у розмірі 1 100 000. Остальні кошти повинні були виділятися у 2019 році. В зв'язку з відсутністю грошових коштів, відповідні роботи, які планувалися у 2018 році, зроблені. У 2019 році при наявності грошових коштів, які будуть виділені на сесії, яка планується у квітні місяці, перерозподіл грошових коштів, ці грошові кошти направляться в управління капітального будівництва, будівництво відновиться та спортивний майданчик буде виконано в повному обсязі згідно проєктно-кошторисної документації. Керівник приватного підприємства «Моноліт Будсервіс», яке виконувало роботи, зараз розмовляти на цю тему відмовився. Я не буду зараз коментувати цю ситуацію, яка склалась навколо майданчика. Я зараз у відрядженні, тому давайте на наступному тижні. Наступного понеділка ми ще раз спробуємо зателефонувати Сергію Татаренку та озвучити його погляд стосовно ситуації з майданчиком та подальшої співпраці з управлінням капітального будівництва Миколаївської міської ради. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.